Хочете сказати, на танцювальній такій нотці хочемо представити вам Кирила Гаршина. Це гурт «Гарчиця». Гарчиця, не добре, що ви разом це сказали. Доброго ранку. Доброго ранку. Хочете одразу сказати, що Кирило прийшов одразу в такому стилі, тому що гірчичні окуляри, все як має бути. Так, все як має бути. Привіт тобі ще раз. Привіт. Дякуємо, що завітав. Давай розпочнемо з того, що назва, ну, досить така яскрава, запальна, і хочеться вже, знаєш, якщо трішки переборщив з гарчицею, то одразу танцювати. А, є таке. Як виникла назва? Ну, взагалі, якось сидів я, снідав, і вирішив, я жартую, нічого не снідав, просто ми до цього займались кожен своєю справою. У мене був футбол 10 років, майже професійний, і потім я зрозумів, що треба щось змінити у житті, чогось, ну, як зараз модно казати, вигорання. Ага. Так. В спорті буває, так? Буває таке. Тим паче, там була революція, було не до спорту усім і так далі. Я вирішив зібрати хлопців і сказати, давайте спробуємо. Ні в кого немає вищої освіти музичної, і, в принципі, ми такі, та давай, а чого б ні. Просто для себе спробуємо. Потім якийсь концерт з'явився, потім людям сподобалась якась пісня своя авторська. Ми просто почали робити своє. Ну, зараз багато кавербендів, там бла-бла-бла, особливо у нас в Житомирі. А авторські ніхто нічого не хоче робити. Чи не може, чи це бюджетно, не вигідно, так, комусь. Тому ми вирішили зробити своє, воно зайшло людям. Ну, такі, прикольно, класно. З приводу назви було два засновники, не тільки я. Гаршин і Іваніця. Угу. Гар і це вирішили 4 вставити всередині. Нас було 4 для початку. Так і вийшло Гарчиця. Слухай, а ось Гарчиця, двоє, ми зрозуміли, є засновниками, а інші хлопці, це теж ваші друзі, чи ви вже шукали, бо потрібні були? У гітариста друг один був, він з ним навчався, а драмер в нас був з Києва, просто рандомно, в нас мав бути концерт вже завтра. Ми кажемо, в нас немає. Він каже, давай я приїду, зіграю. Просто клас. За день ми зібрались, прогнали весь матеріал. Це було так, я ж кажу, для себе, це було непрофесійно, але ми зрозуміли, що всі йдемо до однієї мети, і це було круто. А драмер це хто? Ну, тут барабанчик. А, барабанчик. А, все. English. Я зрозумів. Yeah. Бо я думаю, драмер класно. І щось, можливо, створює зовсім інше, там, наприклад, якісь біточки, а ні. Ну, слухай, ти ось кажеш, що у людей цей момент авторства, він не такий розвинутий, як зараз подивитися на інші колективи. Так, в принципі. У вас за 3 роки, ну, слухай, результати ваші пісні використовували і на яскравих телеканалах для заставок там, і тому подібне. Ви співпрацювали з відомими зірками вже на великій сцені. Як ти думаєш, чому так сталося? За 3 роки, швидко. Можливо, через бажання. Ми дуже сильно хотіли цього і хотіли якось, можливо, людям передати свої думки, свої почуття, відчуття за допомогою музики. Ми хотіли це передати, те, що ми відчуваємо, і те, що ми хочемо зробити щось нове в музиці. Не знаю, вийшло, не вийшло, це думка кожного, але ми намагаємось досі і бачимо, що, наприклад, були там на сніданку і так далі. Це було для нас просто, був сюрприз. Нас побачили на вуличному концерті в Житомирі, так само дзвонять, кажуть, у нас завтра ранковий шоу, давайте, ми вас побачили. Ми просто в шоці, такі, ну окей, класно. І так само з радіостанціями. Я спочатку нікому не телефонував. Знайшли один трек, другий, третій, потім почали допомагати, потім я зрозумів, ага, так, треба сідати і обдзвонювати, так буде краще. Ну і, в принципі, воно так потягнуло один трек за другим. А от пам'ятаєш перший трек, з якого у вас усе розпочалося, і з якого ти такий, опа, і пішла реакція, що це було, які відчуття у тебе були? Трек, який сподобався людям, це був «Хто ти?», його навіть немає в запису. Я не знаю, чому так сталося, насправді. Він був такий рокешний, трушний, а ми вирішили піти іншим шляхом трошки. І досі питають люди, які там з самого початку ще з нами, кажуть, а де, ну, той, що нас до вас привів, де цей трек? Ми кажуть, ну, потім якось запишемо. А насправді той, що прям хайпанув, це «Забої, танцюй». Він прям сподобався, він попадав у чарти. Цей самий сніданок, і на радіохвилі ми потрапили. Якщо ти кажеш, що це не було в записі, тобто після концертів тебе питали? Так, тільки після концертів, ми ось одразу після виступу на біс просили і так далі. Ми бачили по реакції, що люди запам'ятовують тільки цю пісню, вона подобається, і там є хук, який засідає в голові. А чому ви її не запишете? Ми не знаємо, як правильно зробити аранжування, там рокешний хук такий, прям пам-пам, типу а-ля якихось квінів. І ми не знаємо, як переробити так, щоб воно було за нашим стилем. Ми думаємо, чи
піти спробувати піти у рок або якось переробити її в поп-денс, як ми і робимо наші треки. Не знаємо, як це зробити правильно, тому не хочемо, можливо, зробити щось не те з цим треком, щоб воно все ж таки люди не сказали, а що ж ви зробили? Була класна пісня. А от ти кажеш, що ви робите музику в стилі поп-денс, правильно? Так. А як ще ти можеш охарактеризувати ваші композиції? Що це, для кого ви створюєте і з яким посилом? В принципі, з яким посилом? Це тільки якісь веселощі, радощі, тому що це танцювальна музика. У нас не так багато лірики, є декілька треків, але ми, я гадаю, що хочемо спонукати людей до того, щоб зранку просипатися, як прокидатися, як ми казали з вами, і щоб якісь позитивні хвилі йшли людям, щоб вони їхали задоволені на роботу, якихось, ну, прослухали трек і такі, о, клас, сьогодні буде крутий день. Для кого? Мене нещодавно запитували, яка в тебе цільова аудиторія. Я кажу, я насправді не знаю. Це не дідусі і бабусі, це точно, але від... А можливо? Можливо, можливо, хтось слухає. Після зранку проснулися, для внучка робить якісь сніданки собі. Скажена така. Така скажена. О, скажена бабуся. Нова пісня. Там латінос іде. Та. І мотиви такі латіноси. І бабуся собі такою підтанцьовує. І це прекрасно. А, в принципі, від дітей, там, від 7-8 років, які там в тіктоках сидять зараз, слухають нас, і до батьків, там, яким вже по 50-50 чимось років. Тобто подобається музика. От ми зачепили трек «Скажені», там нотки латіноса. Чому саме от таку латиноамериканську музичку ви хочете, хотіли подати в цьому треці? Хотіли просто показати якийсь літній драйв. І не такий прям якийсь клубний, та, такий прям пляжний якийсь двіж, такий прям такий мінімально повільний. Такий. Тобто як літом взагалі-то люди себе відчувають. На пляжі собі попивають коктейльчик. Нікуди не поспішають, чилять, як то кажуть. На чилі. Ну, то, типу, на розслабоні не чилі, так якось хотіли от, за допомогою цього трека показати літні вайби. А от якщо говорити вже про розвиток вашої кар'єри надалі, на сьогоднішній день, а ви думаєте обмежуватися тим, що у вас є гурти створювати музику, чи, можливо, про певні колаборації? Звісно, ми вже спробували одну, вона нам дуже-дуже сподобалась, і людям сподобалось, по фідбеку було видно. Це з Хасом, хіп-хоп-виконавець, радіоведучий, і Христина Дудчик, це учасниця «Голос Діти, голос країни». Ми так зробили такий авторський тройнічок, як то кажуть. Вийшло дуже-дуже круто. В принципі, буст по Ютубу був крутий. Ми навіть рекламу не встигли там якусь запускати, вже люди поширювали, було все в соцмережах, і ще так само назва «Майбутні колишні», люди такі, угу, щось цікаве, «Майбутні колишні», так, треба подумати, що, про що це трек. І, ну, прикольно, прикольно, фідбек був. А зараз, можливо, є якісь плани якісь зробити фіт з кимось із виконавців? Так, якраз сьогодні в Києві буду зустрічатися, але не скажу з ким поки що. Невеличкі нація, хлопець, дівчина, гурт. Так, я не знаю, з ким зустрінуся. Я просто буду йти по Києву. Ні, насправді хлопець. Хлопець, ага, так вікова категорія за 20? Що? Вікова категорія за 20? Бо вагова почалася за 20. Вагова, так, вагова. Скільки важить? Вікова, так, за 20. Не малиш. Так, ну добре, біленький, чорненький. Шкіра? Волосся. Шкіра, о. Біленький, мілірований. Ага, ну дивіться, в мене є певні здогадки. Аналогічно. Хто тебе? Я думаю, Велбой. Я теж так думаю. Не знаю. Не знаю. Ну, а чи правда це чи ні? Не знаю, ми все пізніше. Так, і до речі, хотілося сказати, що у вас сьогодні концерт в одному із клубів Києва. Це буде сольний концерт, чи це вас запросили, можливо, на якийсь просто виступ? Нас запросили на виступ, це не ми є організаторами цього виступу, концерту, але, в принципі, це сольний концерт, тому що ми там будемо самі виступати, тільки ми. Тому, якщо хтось хоче, приходьте, можете насолоджуватись нашою музикою протягом 2 годин. Де, у котрій? О 21.00, клуб Брюгі. Клас. Це район? Це район Теремки. Так, тому ми всіх запрошуємо, абсолютно всі люди, які не знають, чим сьогодні зайнятися ввечері, вони зараз заходять, купують квитки, приходять в клуб і танцюють до ранку, і танцюють в той момент, поки ще хлопці будуть виступати. Кажу, більше навіть квитки покупати не треба. Там. Навіть квитки просто не треба, приходити. Просто приходьте. На скажену тусу просто. Редакторська група, ми сьогодні теж хочемо бути трішки скаженими якось тут в пісні, і готові вриватися, сподіваємося, і ви готові.